Виноробне господарство князя Трубіцького – одне з найстаріших та найбільш іменитих в Україні. Повертає свої позиції на майже порожньому вітчизняному ринку виробників виключно натурального якісного вина. Землі сорти винограду для виноробні Петра Трубецького ще в 1896 році вибрав головний російський винороб князь Лев Голіцин. Вже в 1900 році на Всесвітній виставці в Парижі вино князя Трубецького отримало найвищу нагороду – Гран-прі. До речі, єдине за всю історію Російської імперії. А в 1902 році виногосподарство отримало першу премію імені імператора Олександра III за лучше русське виноградне столове вино. В радянські часи славу виногосподарства перейняв винрадгосп імені Леніна, чому свідчать легендарні марочні вина «Оксамит України» та «Перлина степу», а також 33 золоті і срібні медалі на міжнародних виставках в той період. Спадковість кращих виноробних традицій в часи незалежності України продовжує відроджене і модернізоване виноробне господарство князя Трубіцького.